Свобода слова в Україні врятована. Нестора Шуфрича відсторонили з посади голови Комітету Верховної Ради, а на його місце прийшов дуже достойний представник «Слуг народу». Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я, власне, хочу прокоментувати певні кадрові перестановки, які відбулися. Нестора Шуфрича після його арешту зняли з посади голови Комітету з питань свободи слова. Уявляєте, півтора роки головою Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова був Шуфрич із забороненої сьогодні партії ОПЗЖ, партнер і соратник Медведчука, кримінальний авторитет. Півтора роки після повномасштабної війни. Ну, слава Богу, його арештували. Невідомо, який буде насправді результат. Знаєте, є таке хороше українське прислів'я. Курчат по осені рахують. А один мій знайомий розумний чоловік колись мені сказав, що навіть не по осені, а на сковорідці. Тому подивимось, які будуть результати з арештом, з тюремними термінами, з конфіскацією активів Шуфрича. Активів там насправді чимало. Але поговоримо зараз про свободу слова. Новим керівником Комітету Верховної Ради з питань свободи слова став Євген Брагар, депутат від «Зелених слуг неукраїнського народу». Чим відомий Євген Брагар? Для більшості українців, які слідкують хоча б якось за українським інформаційним полем, він відомий скандальною фразою, де він запропонував, що якщо бабуся не може заплатити за комуналку, нехай продасть свою собачку. Продай собачку, заплати за комуналку. Це ж дуже логічно. І ви знаєте, багато хто, я тоді зняв відео і навіть написав і прокоментував в ефірі на радіо, проте багато хто з українців до цього часу не розуміє глибини трагікомічності цієї фрази Євгена Брагара. Чому він порадив пенсіонерам продати собачку, щоб заплатити за комуналку? Тому що це людина, яка росла і жила все життя в такій собі певній мажорній бульбашці. В тій мажорній бульбашці дорогі машини, достатньо високі статки і все оточення має дорогих собачок, які там коштують 1000, 2000, 3000 доларів і дорожче. І для нього логічно, що якщо ти не можеш заплатити за комуналку, то продай собачку, тому що в мого всього оточення є такі дорогі собачки. Ну і ти, бабуся-пенсіонерка з пенсією там 3000 гривень, продай собачку, заплати за комуналку. В чому проблема? Це ж все логічно, правда, чи не так? Це дійсно так, насправді. Я не перебільшую, я не перекривлюю. І це навіть, знаєте, зрештою, я б сказав, не сарказм, а я навіть не знаю, як описати той стан. Просто глибину прірви, в якій ми знаходимося, і глибину тих загроз, які є перед українським народом, ну, їх дуже мало хто бачить. Тому що певною мірою навіть, знаєте, психіка людини оберігає непідготовлений розум від розуміння тих всіх процесів. Перепрошую за тавтологію. Але Євген Брагар не собачками єдиними відзначився. Ще він відзначився тим, що він дуже палко захищав російську мову в Україні. В ефірах говорив свідомо російською. Я пам'ятаю, я один тільки фрагмент якийсь бачив колись із його ефіром, якраз тоді, коли він хрюкнув оце про собачку, і на цьому ефірі він схвально в дуеті з Бужанським нападали на українську мову і захищали, власне, російську мову. Він виступав за обслуговування, за те, щоб сфера послуг використовувала російську мову. Він вимагав скасувати державне фінансування українського кіно. Правда? Це ж прекрасно. Але і це ще не все. Така маленька-маленька вишенька на торті. У 2019 році він сказав, що він не вважає Росію ворогом. Ну це ж логічно, правда. А зараз він став великим патріотом. Інший великий патріот тоді, в 2019 році, а потім згодом в 2020-му, вживав фрази «надо просто перестати стріляти». Я побачив мир в очах Путіна. Там і так далі. Розмінування і ще багато чого всього ж того, що відбувалося по плану. От такі в нас зміни, ну, але в принципі, знову ж таки, від перестановки ліжок бордель не стає парламентом.
І, відповідно, маємо те, що маємо, а маємо велику проблему, над якою треба працювати. Внутрішній ворог нас знищує. Стоїть питання виживання українського народу. Ви знаєте, так склалося, от останні, попередні кілька відео на моєму каналі стосувалося особисто Зеленського. Ну, тому що Генеральна асамблея ООН, його висловлювання там і так далі. Але насправді дійсно вся політична влада клином зійшлася на Володимирі Зеленському. Всі політичні процеси і за всі без винятку політичні процеси він повинен нести персональну відповідальність. Не політичну, а кримінальну. Це треба враховувати. І дуже важливо зараз стан українського суспільства, свідомість українського суспільства пробудити для розуміння тих процесів. Для розуміння того, що при владі не просто люди, яким щось не вдається. Щось йде не так, десь бракує знань, десь досвіду, десь освіти. Ні. Відбувається цілеспрямована системна робота по знищенню українського народу, по розпродажу України як держави. І ще багато-багато чого, що становить в цілому, в своїй загальній масі, геноцид українського народу, це перше. І друге, становить загрозу самому нашому існуванню. Не в розрізі ближчих 2, 3, 4, 5 років, а в середньостроковій перспективі, кількох десятиліть. Може залишитись держава із вивіскою «Україна», але категорично не наповнена українським змістом. А український народ поступово буде проходити таку собі культурну асиміляцію. Дозволять там десь в резерваціях, ви собі носіть вишиванку, розмовляйте мовою, співайте пісень. Але знову ж таки, пісень нам підсунуть, вже підсовують, не традиційну українську мелодику, а таких як Вєрка Сердючка, Тіна Кароль, Потап чи Бабкін, чи інші їм подібні. Це та ситуація, яку ми маємо, і вийти з неї ми можемо тільки згуртовано та організовано. Дякую вам всім за увагу, прошу про інформаційну підтримку, прошу вподобати, прокоментувати, підписатись на канал, підписуйтесь на мій інший канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно і хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.